Якщо говорити про посольство, то ми ці контакти почали ще всередині літа минулого року. Тобто десь починаючи з кінця липня, я провів, знову ж таки, такі відео-телефонні розмови із керівництвом Pfizer, і Moderna, і Johnson & Johnson. А особливо важливо, мені здається, була моя розмова з куруючим заступником, заступником USAID Броком. Він вже не працює, але він фактично передав мені контакти і назвав ім'я свого наступника, він ще наступниці. І всі домовленості, вніше попередня підготовка була зроблена. Далі справа вже була за Міністерством охорони здоров'я, іншими нашими міністерствами і відомствами. Тобто це вже питання комерційні, це питання ціни чи вартості, надійності вакцин. Так що я не можу коментувати, скажімо, якісь темпи досягнення цих домовленостей. Я знаю, що ця робота продовжується на фаховому рівні вже між фахівцями МОЗ України і відповідних американських компаній, які я назвав. Причому головним чином це йде через їх офіси в Європі або навіть у Києві. Наприклад, у Pfizer є офіс потужний, там декілька десятків людей працює. У Києві всі подальші переговори ведуться з ними. Є ще одна проблема, мені здається, на неї мало звертається уваги, і саме про це ми говорили з представником USAID, і вони виділили на це гроші, в чому це декілька, два десятки мільйонів доларів, на підготовку інфраструктури. Тому що справа не лише в холодильниках мінус 70 градусів, а в тому, що має бути медсестра, яка підготовлена, ватка, шприци і таке інше. Це ж не просто так. Ми бачимо навіть по США 20 мільйонів вакцин було розповсюджено і лише 10 з них фізично вкололи. Тобто навіть тут інфраструктура в деяких штатах виявилась не готовою для такої масової вакцинації. Я думаю, що нам в Україні треба саме на це звернути увагу, тому що говорити про те, що там через тиждень, через місяць ми почнемо отримувати вакцину, нереально до тих пір, поки у нас не буде готово для цього. Тобто українцям слід чекати американської вакцини, принаймні за програмою USAID? Щонайменше так, звичайно. Але є і прямі, скажімо, комерційні контракти, можливо, вони дозволять раніше отримати цю вакцину. Але це вже буде, скажімо так, вакцинація за гроші, що називається. Ми говорили з керівництвом цих компаній, міністр Степанов за моєю участю про це також говорив, що у нас є найбільша потреба, це приблизно до 100 тисяч військових, більше так, у нас всього в Україні 400 тисяч медиків. З них приблизно 195 тисяч – це ті люди, які безпосередньо задіяні до боротьби з ковідом, умовно кажучи. І з них приблизно 2/3 – це військові медики, які знаходяться або в зоні ООС, або скажімо так, причетні до цього. І це вже питання не стільки медичне, скільки політичне. І питання безпеки. Тобто наша страна просила принаймні отримати якусь частину. Це йшлося про 200 тисяч умовних вакцин, тобто дві вакцинації по 100. Для того, щоб почати з цих людей. І на рівні USAID ми отримали запевнення в тому, що про це американці не забудуть. У них взагалі Україна стоїть на першому місці в регіоні Східної Європи з точки зору пріоритетності допомоги. Але для цього треба подивитися, які будуть перші кроки президента Байдена. Тому що ви прекрасно пам'ятаєте, що був указ Трампа, який заборонив фактично продавати чи надавати вакцину іншим країнам до тих пір, поки не буде вакциновано все населення США. В принципі, Байден обіцяв переглянути цю позицію. Якщо це відбудеться, то процес буде значно прискорений.